за Лебединим, озером танки, за війною і світом, війна світова, за Достоєвським, злочин без кари, без знаків держави. Москальська орда пересмикує мозок, ніби центр очищення. От-от видасть, блювати наказ, наразі без пусків. Проте будь-якої миті є ймовірність нових атак. Від думки мерзить, що поруч з тобою на цій планеті існує хуйло. Людство має виблювати з себе Росію, щоб не загинути від отруєння злом.